Вітаємо, друзі. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Конституція України заклала основу української державності. На виконання її норм Україна, що йде до перемоги, потребує національної доктрини, заявив президент Володимир Зеленський у виступі перед Верховною Радою. Він назвав 5 основних орієнтирів доктрини, напрямків до обговорення та втілення в життя. Перший – це філософія нашої перемоги. Україна має повністю звільнити свою територію, війти до Євросоюзу та НАТО і стати співтворцем майбутнього світоустрою. Другий – глобальність української безпеки. Перемога України звільнить світ від такої проблеми, як небезпечна Росія, а ще визначить шлях до припинення інших воєн і так званих заморожених конфліктів. Третій пріоритет – це політика героїв у найширшому діапазоні від вшанування подвигу учасників війни до участі ветеранів у державному управлінні. Наступний пункт – політика справедливості. Державні інституції повинні назавжди позбутися корупції, а воєнні злочинці отримати справедливе покарання. І на сам кінець необхідно протягом 10 років здійснити трансформацію економіки в освіті, в культурі, в регіональній політиці тощо. Президент закликав усіх українців, особливо військових, взяти участь у обговоренні принципів національної доктрини. Ну, а до нашого ефіру долучається Федір Веніславський, член Комітету з питань національної безпеки та оборони. І вже бачимо Василя Павлова, керівника експертної групи військових зв'язків з громадськістю, директорату інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій Міністерства оборони України. Отже, президент України Володимир Зеленський закликав приділити особливу увагу майбутньому України вже після нашої перемоги для тих оборонців, які захищали нашу країну протягом усього цього проміжку часу, коли тривали бойові дії. Пане Федір, ну, для початку ваше бачення, яке саме місце у суспільстві, а найголовніше в керівництві, ймовірно, нашої держави і серед тих, хто буде формувати і подальший шлях, можуть посісти ветерани? Вітаю вас, слава Україні, насамперед. Слава. Коли ми говоримо про ініціативи президента, які були озвучені на День Конституції, то треба розуміти, що фактично президент в кількох тезах дуже коротко, але дуже ємко, містко визначив ті очікування, які на сьогоднішній день є в українському суспільстві і щодо справедливості, і щодо перемоги, і щодо того питання, про яке ви говорите, щодо вшанування героїв і надання героям певних можливостей для, по-перше, інтеграції такої післявоєнної, після участі у бойових діях, в повноцінної інтеграції в суспільство. І з іншого боку, суспільство має розуміти, що це ті люди, які бачили смерть, які бачили, яким чином держава захищає себе і захищали наш український народ. І тому вони трішки по-іншому дивляться на ті речі, які люди, які не брали участь у бойових діях, не сприймають. І відповідно в них набагато більше розуміння того, яким має бути влаштована держава, як мають функціонувати державні інститути. Тому питання, по-перше, вшанування полеглих героїв, це питання номер один, безперечно, і в цьому аспекті в нас є дуже широкий простір, оскільки ми, я хочу нагадати, нещодавно ухвалили закон про деколонізацію і фактично передбачаємо перейменування багатьох тисяч населених вулиць, населених пунктів, містечок, скверів і так далі. І тут є якраз можливості для вшанування полеглих героїв. Що стосується живих, то необхідно, звичайно, на рівні Конституції, на рівні законодавства дотримуватися цієї ідеї про те, що людина – найвища цінність, яка закріплена в цих документах. І якраз можливості для героїв надавати з точки зору їхньої соціальної самореалізації, з точки зору їхньої участі у управлінні держави максимально повно. А з огляду на ті історичні, скажімо так, паралелі, які ми бачимо за роки незалежності 2014 року, саме суспільство, воно визначає, хто має управляти на тому чи іншому рівні, і герої, представлені на сьогоднішній день в українському парламенті, які брали участь у бойових діях з 2014 по 2019 рік. Я так само переконаний, що після війни буде дуже великий попит на влиття таких військовослужбовців, які своїми конкретно діями, героїчними подвигами закарбували в свідомості суспільній, що вони мають бути представлені у всіх ешелонах влади, починаючи від законодавчої, так і у виконавчій гілці влади.
Пане Василю, до вас схоже запитання про те, якою ви бачите роль наших захисників вже на тепер, ще до нашої перемоги, яка неодмінно настане, і вже після перемоги, в тому числі у відбудові України, у оновленні України, в її апгрейді, якою може бути ця роль, ці ролі? Для того, щоб розуміти роль захисника в майбутньому відтворенні держави, я собі дозволю навести в якості прикладу декілька прізвищ. Це, наприклад, Мігель де Сервантес, це Ернест Хемінгуей, це Джон Ройал Толкін. Це найвидатніші персони європейської та світової літератури. Що їх об'єднує? Це ветерани, це учасники найбільших воєн своїх часів. І це люди, які змінили свідомість не тільки свого покоління, вони змінили свідомість багатьох поколінь не тільки власних держав, але і держав світу протягом всієї історії, яка була після них. І я сподіваюся, що рано чи пізно і українське, і ветеранське середовище, воно народить ті твори, які змінять свідомість і сприйняття України в світі. А якщо відійти від, скажімо так, поетичної лірики і перейти до політичної фізики, ми маємо чітко розуміти, що ветерани повертаються і захисники України повертаються до суспільного, до політичного життя. Ми зараз бачимо, що значну кількість державних посад, значну кількість депутатського корпусу займають люди, які були причетні до відсічі російської агресії у 2014-2021 роках. Серед них є і міністри, заступники міністра, є народні депутати, є голови місцевих адміністрацій, є голови обласних військових адміністрацій. Тобто цей процес поступово іде. Але, як дуже влучно зазначив пан Федір, це буде процес багатогранний. Ми маємо враховувати всі варіанти, і варіанти вшанування пам'яті, і варіанти соціальної адаптації. І головне, щоб українські ветерани не перетворилися на ще один ветеранський символ, не перетворилися на Джона Рембо, який в творі Джорджа Морела є не стільки там супергероєм, скільки ветераном, який з тих чи інших причин ображений на власну державу. І цікава є фраза, що коли до нього звертаються і питають, що би ви хотіли, як би ставилась держава до вас, то було дуже проста вона. Ми би хотіли, щоб наша держава любила нас так само, як ми любили як ми любимо власну державу. Так ось і тут постає питання в тому, що українські ветерани, українські захисники після перемоги мають бути якомога ширше інтегровані в усі прояви життя і українського громадянського суспільства, державного сектору, освіта, там військово-патріотичне виховання. Давайте, тобто, пане Василю, елементи... поговоримо про шляхи, яким чином цього можна досягнути. От це питання насправді і до вас, пане Василю, і до вас, пане Федір. Ну, пане Василю, ви договоріть, будь ласка, да, і продовжимо. Та давайте вже краще питання, це буде добре, більш так, да, про шляхи, яким чином можна, от знову ж таки, забезпечити оце майбутнє для ветеранів у політиці, зокрема в державотворенні, в інших секторах. Тобто, ну ми розуміємо, люди повернуться з війни, потрібно буде провести якісь певні, ну вони мають брати участь у якихось підготовчих програмах, у якомусь навчанні, як їх залучити, як їх мотивувати до цього. І найголовніше, щоб вони виконували функцію не просто ширми, так, красивої, а щоб дійсно ці люди могли в повному обсязі свій досвід залучити для подальшої там, ну, розбудови нашої держави. Пане Василю, давайте. Вони не мають виконувати, вони мають бути. Ось коли і суспільство, і держава це зрозуміють, що ветеран, захисник, він не має виконувати ніяку функцію. Він виконав свій обов'язок, і він довів свою ефективність, своє розуміння своєї ролі тим, що він вже захищав власну державу. А далі вже починається дійсно процес його соціалізації. Має відбутися там психологічна адаптація, має відбутися соціальна адаптація. Ветеранам не мають бути запропоновані пільги. Ветеранам має бути запропонована, ну скажімо так, вудочка. Вони мають отримати можливість створювати власні фірми, вони мають отримати можливість мати кредити на житло, вони мають можливість отримати освіту. Фактично ми маємо повторити так званий солдатський біль про права,
який був у Сполучених Штатах Америки після завершення Другої світової війни, коли ветерани не отримали жодних пільг, але вони отримали просто шалені можливості. І ці шалені можливості призвели до того, як змінилися Сполучені Штати Америки. І так само після перемоги має змінитися Україна. Це ветерани мають стати джерелом і можливістю цього поштовху, цього розвитку. Пане Федоре? Ну, я повністю погоджуюсь з паном Василем. По-перше, проблема соціальної адаптації військовослужбовців і тих, які брали участь у бойових діях, це є проблема, з якою зіткнулися практично всі країни, які коли-небудь воювали, або військовослужбовці, яких брали участь у бойових діях. Тому це проблема номер один. Всі військовослужбовці повинні бути переконані в тому і відчувати, саме головне, психологічно, емоційно, що ніякого бар'єру між ними і тими людьми, які перебували в мирних умовах, скажімо, ну, умовно в мирних умовах, там в тилових областях, в тилових регіонах України, жодної різниці між ними немає. Це перше. Друге, вони все-таки, я думаю, що мають отримати, як сказав знову ж таки пан Василь, можливості для більш активної соціальної самореалізації. Ці можливості мають бути надані і в освітньому процесі. І, до речі, законодавство України про освіту передбачає певні якраз широкі можливості для ветеранів отримати за рахунок коштів державного бюджету, на, скажімо, тут на пільгових умовах вищу освіту, там передвищу фахову освіту. І я думаю, цим правом військовослужбовці, звільнені після нашої перемоги в запас, вони мають скористатися. І в цьому аспекті ми також вже на рівні комітету з питань освіти, освітньої діяльності ведемо перемовини, разом дискутуємо, що треба створювати відповідні якісь ще й курси, які будуть забезпечувати адаптацію, соціалізацію і набуття якихось професійних навичок тих, хто хоче в тих сферах брати участь. І я вам наведу дуже такий простий приклад, от про те, що ми з вами говорили. За великим рахунком, ті військовослужбовці, які з перших днів війни брали участь у відбитті агресії там з 14-го року і по саме нинішній час, вони і ті, які потрапили до влади, от, наприклад, у нас, якщо брати депутатський корпус, є Герой України Ігор Герасименко, він розуміє всю проблематику, глибину того, що територія України є дуже вибухозабрудненою, вибухонебезпечними предметами, і він був ідеологом, ініціатором законодавства про протимінну діяльність, який на сьогоднішній день є дуже, знаєте, таким, скажімо, майданчиком, який може дуже багатьох військовослужбовців, які мають відповідний досвід військової облікової спеціальності, долучитися до цього процесу і бути втіленими вже у безпосереднє очищення нашої землі від таких забруднених вибухових речовин. Тому дуже багато різних варіантів, які, я думаю, будуть реалізовані. Над цим працюють і відповідні профільні комітети парламенту, і Міністерство з питань ветеранів. Все це те, що ми розуміємо, що треба максимально повно забезпечити інтеграцію цих військовослужбовців в суспільне життя. І ми цим займаємося. Пане Василю, якщо вже заговорили про розмінування, можемо сюди і насправді оборонний сектор нашого ВПК так само приєднати. От якщо говорити саме про ті сфери, які є, напевно, найближчими для наших військовослужбовців, для тих, хто пройшов особливо війну і проходить її зараз, жертвуючи подеколи найдорожчим життям і здоров'ям, в цих сферах, наскільки вони можуть бути глибоко інтегровані і корисні? Я буду говорити про те, на чому я розуміюся. Пан Федір сказав, що є ініціатива про розмінування територій. Але в нас має бути ще ініціатива про розмінування свідомості. На превеликий жаль, розмінувати території набагато легше, ніж розмінувати свідомість наших громадян. І якраз ветерани і мають стати цією рушійною силою. Ми дуже багато говоримо там про військово-патріотичне виховання, про національне патріотичне виховання. Якраз ветерани мають отримати можливість викладати в школах. Не тільки там військові дисципліни, вони мають стати викладачами історії, української мови, фізики, математики, чого завгодно. Тобто ці люди мають нести українську ідею і практичну реалізацію в усіх
усіх елементах суспільного життя. Тобто український ветеран має бути присутній в усіх сферах діяльності життя держави. І я коли ще працював в Міністерстві ветеранів, зайшла, зараз же діє доктрина безбар'єрності, якою опікується дружина президента України. Це дуже цікавий проєкт, тому що безбар'єрність, вона це не тільки про пандуси чи про ліфти. Безбар'єрність – це набагато складніша ситуація. І якраз наші ветерани мають після війни потрапити у суспільство, в якому не буде для них бар'єрів. Не буде бар'єрів в обранні професії, не буде бар'єрів в можливостях застосування своїх вмінь, не буде бар'єрів для продовження кар'єри, якщо вони захочуть бути військовими. Тобто вони мають повністю інтегруватися у суспільство, а суспільство має повністю використати їх, ну, без пафосу, шалений потенціал. Панове, якщо розуміємо, що ця тема така масштабна і зосереджуватися на певному пункті треба окремо, звісно, пане Федоре, найголовніше, що зараз має зробити держава, от ми на початку сказали дуже цікаву тезу, так, пригадали цитату про те, що, мовляв, коли військові повертаються з війни, вони розуміють, що хочуть, щоб їх держава любила так же, як і вони, які не просто абсолютно не шкодували власного життя задля безпеки, задля свободи України. І от люди, коли повертаються із фронту, на чому треба зосередитися зараз, щоб вони відчули, що тут вони потрібні, що їх хочуть залучити не просто там до якоїсь роботи, там, да, а саме до державотворення, що вони є нинішня еліта, яка і має, зокрема, допомагати Україні рухатися от в тому напрямку, заради якого, зокрема, вони і воювали. Для того, щоб їх максимально залучити до всіх державотворчих процесів, якісь законодавчі зміни ми не можемо запропонувати, тому що це буде, скажімо так, дисонувати з загальними положеннями про права людини. Але я ще раз підкреслю, що ті ветерани, ті, які повертаються з полів боїв, вони по-іншому сприймаються і суспільством. І тому я думаю, що вони матимуть можливість, матимуть підтримку суспільства при обранні, наприклад, до тих чи інших представницьких органів влади, органів місцевого самоврядування. А з точки зору їхньої інтеграції в органи виконавчої влади, тут безумовно, як пан Василь сказав, тенденція вже зараз дуже чітко проявляється на рівні міністрів, на рівні керівників центральних органів виконавчої влади, заступників міністрів, є дуже багато ветеранів, в тому числі і тих, які були з перших днів 2014 року, і тих, які вже зараз за ці 503 дні, 504 дні війни проявили себе, і вони зараз мають дуже такі гарні можливості для того, щоб йти на державну службу, де їх чекають. І держава зараз максимально широко, скажімо так, відкриває двері для можливостей реалізації, самореалізації цих осіб в сфері державної служби. Тому і в цьому напрямку ми будемо продовжувати працювати. А знаєте, вже зараз є ініціативи, які озвучувалися і президентом, і на нашому комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки, вони дискутувалися. Ну, наприклад, є проблема з територіальними центрами комплектування соціальної підтримки, де є певні корупційні ризики, і ініціатива дуже гарна, щоб на посади керівників цих центрів призначалися офіцери, які мають досвід бойових дій, які отримали поранення, там, які не придатні в силу стану здоров'я вже до подальшого проходження військової служби. І ми це можемо, скажімо, мультиплікувати на будь-які інші сфери суспільного життя і на будь-які інші сфери, там, де вони можуть бути корисні. Дякуємо. Будемо сподіватися, що дійсно вдасться реалізувати усі ці прекрасні ініціативи. Федір Веніславський, член Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, долучався до нашого ефіру. Дякуємо вам за вашу увагу. Пане Василю, а ви ж, окрім того, ви ще історик, якщо не помиляюся, правильно? От ну, можна, я таке. Можна вас, як історика, запитати, чи були подібні приклади в історії, коли військові були долучені до процесів державотворення, і це було максимально ефективним? Фактично, будь-яка успішна війна за незалежність, вона призводила до того, що військові долучалися до державотворення. Ну, щоб далеко не ходити, минулого тижня один з наших найвизначніших партнерів Сполучені Штати Америки відзначив День Незалежності. Першим президентом Сполучених Штатів Америки став Джордж Вашингтон, генерал, людина, яка виграла
війну за незалежність для Сполучених Штатів Америки. Якщо брати там українську історію, то держава Богдана Хмельницького і козацька держава, вона фактично була створена військовими, вона була створена козацькою верствою, і яка не тільки, скажімо так, опікувалась військовою справою, але яка опікувалась і освітою, і культурою, і політичним життям. Так само ми можемо, ну, фактично брати будь-яку країну, це буде і Німеччина, де дуже довгий час існування держави повністю співпадало з існуванням війська. Це є Велика Британія, де ми можемо казати про те, що будь-який політичний діяч Великої Британії або будь-який впливовий суспільний діяч, він так чи інакше був пов'язаний з британською армією. Тому якраз про це пан Федір казав, використання досвіду ветеранів для формування української державності сучасної, воно буде просто неоціненним. І не скористатися ним – це буде велика помилка. Пане Василю, тоді можна ще одне запитання, подібне до того, яке ми ставили пану Федору. Як суспільство має комунікувати, як воно має сприяти і допомагати ветеранам? Бо розуміємо, що багато з них, хто повернеться, хтось з сумнівами, хтось, напевно, зі страхами, хтось повернеться, і ми про це говорили, з ментальними питаннями, вадами, хтось просто через те, що він гоноровий, можливо, теж буде сумніватися, не хотіти. Як має комунікувати суспільство і держава з ними, аби вони були долучені у процеси державотворення і вони відчували ту роль і важливість цієї ролі, яка на них буде покладена? Ви розумієте, питання і складне, і просте одночасно. Розумію. І ветерани мають зрозуміти дуже просту річ, що вони ніхто інший, як частина того суспільства, до якого вони повертаються. Вони вийшли з цього суспільства і до нього повернулися. Так само суспільство має зрозуміти, що ветерани – це не щось інородне, якесь інородне тіло. Це ті люди, які були суспільством, які пройшли певні випробування і потім до нього повертаються. Тут буде питання в тому, що і суспільство, і ветерани мають прийняти один одного заради якоїсь вищої мети, для чого, власне, президент і запропонував оці пункти, оце наше бачення перемоги. Тобто суспільство, ветерани, ми маємо з собою домовитись. Це має стати той так званий великий договір суспільства і держави, про який говорили ще в 18 столітті. В Україні там через певні обставини це не сталося, але через це пройшла і Велика Британія, Франція, і Німеччина, всі найдемократичніші держави. І зараз ми маємо говорити про те, що без сумніву наша велика війна за незалежність має закінчитися нашим новим великим суспільним договором. Коли суспільство, ветерани, держава домовляться між собою про те, як ми будемо жити далі. Для того, щоб ми могли створити щось абсолютно нове і не повторювати багатьох помилок минулого, які вартували нам і власної державності, і мільйонів життів. Пане Василю, ну а якщо, давайте так, ми зараз намагаємося от певним чином покласти відповідальність, знову ж таки, частину відповідальності за майбутнє нашої країни на ветеранів, які повернуться з зони бойових дій, залучити їх до державотворення. І це було б прекрасно, якщо в них є на це бажання. А якщо, наприклад, людина, яка повертається, вона хоче просто підтримки і просто того, щоб держава забезпечила їй там можливість займатися просто якоюсь улюбленою справою. От у цих галузях, знову ж таки, наскільки має суспільство прийняти і допомогти цим ветеранам адаптуватися просто у звичайне побутове життя? Це абсолютно, ну, знов-таки, абсолютно нормальне і бажання ветеранів, і абсолютно нормальна функція для суспільства. Ми приймаємо людину, яка була в нашому суспільстві, ми приймаємо людину, яка зробила все для того, щоб це суспільство існувало. І створити, це про те, що я казав, що мають бути створені для ветеранів можливості, не пільги, а можливості. Якщо він хоче займатися бізнесом, будь ласка, він займається бізнесом. Якщо він хоче піти на державну службу, в нього мають бути всі можливості. Якщо він хоче займатися
художньою діяльністю, зніманням фільмів, написанням книг, працювати в музеї, бути та будь-яка діяльність, яка є суспільно корисною, за якою там відповідає суспільство чи держава, він має на це отримати можливість. Ось цьому питаю, чому питання? Що в нас це як в політиці є доктрина відкритих дверей та рівних можливостей. Так ось це і має бути для наших ветеранів. Вони мають мати можливість реалізувати себе, можливість залікувати свої душевні психологічні травми, можливість реабілітуватися, можливість реалізувати своє бачення, можливість реалізувати свою політичну енергію. Ми говоримо про можливість. І ось це саме можливості держава і має дати, і держава, і суспільство. Держава має надати, суспільство має підтримати. Я б сказав би так. Пане Василю, а найперше, з чим зараз зіштовхуються воїни наші, коли вони повертаються? З чим зіштовхуються ветерани, коли вони повертаються? Щоб ми розуміли, бо коли ти не був там, коли ти не був на фронті, коли ти не був на передку, то ти не все знаєш. Ти знаєш майже нічого насправді. З чим вони зіштовхуються, щоб було краще розуміння? Тут знов-таки слід говорити про те, що ця війна, на превеликий жаль, вона торкнулася дуже багатьох міст, містечок і багатьох людей, які ніколи навіть не воліли бачити її в своєму житті. І я думаю, що якраз це призведе до того, що значна суспільство українського суспільства, на відміну від 14-15 років, буде значно краще розуміти наших ветеранів. Воно їх буде розуміти через власні потреби, через власні проблеми, через власні страхи. І тут я кажу про те, що є дуже багато ветеранів, кажуть про те, що на фронті все набагато простіше, воно все набагато однозначніше, ніж у суспільстві, до якого вони повертаються. Але знов-таки вони тут мають пригадати, що вони з цього суспільства і пішли. Тобто війна їх змінила, а тепер вони після цієї війни, я не кажу, що мають, але вони мають можливість змінити суспільство. І, тобто це буде обопільний рух. Суспільство не має давати ветеранам закритися в власних проблемах, в власних страхах. Їм треба допомагати повертатися до власного життя. Водночас суспільство не має нехтувати їх проблемами, їх страхами. Так само ветерани мають, можливо, їм це важко буде сприймати, розуміти, що не всі в суспільстві переживають, відчувають те, що відбувається на фронті або відбувалося. Але знов-таки це абсолютно, якщо так можна сказати, нормальна, звична ситуація для суспільств, які проходять війну. Будь-яке суспільство, будь-яка держава, вона переживала той період, коли воїни поверталися до суспільства, до своїх містечок, які там, можливо, не відчували війну. І поступово має відбуватися якраз процес соціальної адаптації, про що і говорять. І тут знов-таки ми маємо використовувати досвід наших партнерів, наприклад, ті самі Сполучені Штати Америки. Найбільший бюджет цієї держави має Міністерство оборони. Другий за кількістю коштів – це бюджет Міністерства ветеранів. Тобто це держава розуміє проблематику, держава розуміє ті проблеми і ті можливості, які надають суспільству ветерани. І так само українське суспільство має це зрозуміти. Суспільство має зрозуміти, що з ветеранами слід буде рахуватися, їх необхідно буде враховувати, їх необхідно буде поважати. Ветерани мають розуміти, що суспільство є таким, яким воно є. Це буде важко, це буде складно, але я сподіваюся, що ми це подолаємо. Принагідно хочемо подякувати всім захисникам та захисницям, ветеранам та ветеранкам, що у нас є змога прокидатися зранку і, зокрема, для того, щоб провести цей ефір. Дякуємо. Василь Павлов, керівник експертної групи військових зв'язків з громадськістю, Директорату інформаційної політики у сфері оборони та стратегічних комунікацій Міноборони, був з нами. Дякуємо вам надзвичайно. А зараз маємо змогу і честь долучити до нашого ефіру Юрія Федоренко, командира роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вітаємо. Слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, говоримо про майбутнє, говоримо про той час, коли усі наші захисники зможуть повернутися додому, і постане питання про те, яке місце в нашому суспільстві взагалі вони зможуть посісти, якщо заволіють, і які механізми для цього може надати їм це суспільство і влада, зокрема. Президент України Володимир Зеленський запропонував ветеранам долучитися до державотворення і до творення певного плану на майбутнє після завершення війни. Як ви вважаєте, чи, по-перше, чи буде таке бажання у ветеранів після всіх цих випробувань, які вони пройшли на фронті, ще й, скажімо так, брати певну частину відповідальності за майбутнє держави вже в контексті там політики і взагалі вектору розвитку геополітичного? Ініціатива президента абсолютно правильна і своєчасна. Єдине, на чому я б хотів заакцентувати увагу, на тому, що ми не маємо говорити виключно про країну майбутнього, як буде після перемоги і про шлях ветеранів. Ми маємо говорити про країну сьогодення, що відбувається з нашими військовими після отримання поранення, як працюють військово-лікарняні комісії, як видають необхідні довідки для отримання відповідної інвалідності і які кола пекла доводиться проходити для того, щоб подекуди довести свій статус, подекуди пройти належним чином організовану комісію і так далі. Дуже багато бюрократичних різних процедур, дуже багато довідок, вони всі в різних місцях. Законодавство періодично змінюється. Виконавці на місцях не завжди в матеріалі і можуть фахово надати консультацію чи допомогу, за яким алгоритмом той чи інший військовослужбовець при отриманні поранень або при демобілізації має рухатися. Саме тому варто сконцентруватися на сьогоденні і відпрацювання алгоритмів по визнанню, про надання допомоги, про забезпечення соціальних гарантій ветеранам сьогодні дасть нам перспективу і платформу, міцний фундамент для того, щоб після перемоги ця система вже була відточена і кожний міг розраховувати на допомогу держави, а також українського суспільства. Пане Юрію, ви зараз говорите про те, що спершу держава має спонукати до цього діалогу ветеранів, продемонструвати їм, я так розумію, свою повагу, зокрема через роботу, коректну роботу державних інституцій, тих самих ЛФК, про які ви почали говорити, про ці комісії, які визначають ступінь інвалідності ветерана, те, яке йому лікування надавати, яким саме чином. Я розумію абсолютно, і ми вас підтримуємо в цьому, це точно. Але для того, щоб цей діалог відбувся, що має статися, щоб спонукати ветеранів, власне, до цієї розмови і до долучення? Вже сталося. Президент вийшов з ініціативою. Далі, я впевнений, що буде призначений відповідальний. Можливо, це буде покладено на якесь міністерство. Можливо, на Міністерство цифрової трансформації для того, щоб мати можливість половину довідок перевести в цифровий формат і отримувати їх дистанційно, не вистоюючи після поранень в чергах. Можливо, це буде покладено на Мінвіт. Подивимось, хто буде визначений виконавцем, але я впевнений в тому, що буде утворена необхідна експертна група, буде долучений відповідальний один, який буде нести всю відповідальність за реалізацію проєкту щодо інтеграції військовослужбовців, учасників конфлікту з Російською Федерацією, саме повномасштабної війни, до цивільного життя. І сюди ж входить там видача довідок, чи надання медичної допомоги, чи підтвердження статусу. Сюди входять різні програми підтримки після там завершення війни або демобілізації, кредитування на бізнес. Сюди можна впевнено сказати, що частина відповідальності є держави, а частина відповідальності і органів місцевого самоврядування. Відповідно, держава має в балансі з органами місцевого самоврядування рухатись в унісон для того, щоб правильним чином вилаштувати єдину одну надійну систему, яка може дати ветерану відчуття того, що про нього дбають. Це дуже важливо. І що йому не утворюють перепони, а всебічно сприяють. І ця робота, настільки мені відомо, ведеться вже сьогодні. Намагається знайти алгоритми, як скоротити, спростити складну бюрократичну систему. Я командир підрозділу маю сказати вам відверто. На жаль, в мене в підрозділі є і поранені, і, на жаль, вже є ті, кого більше з нами немає. Процедури дуже складні щодо реабілітації, надзвичайно складні. І ми з нетерпінням чекаємо, доки нарешті ця система поїде значно швидше.
Якщо казати про місцеве самоврядування, я долучений до робочої групи якраз по інтеграції ветеранів, але скажу відверто, що я знайомлюся з результатами і в нічний час дописую свої пропозиції, що потрібно було оптимізувати, яку підтримку отримати від держави. Тому що весь інший час я зайнятий безпосередньо війною і повноцінно на 100% опрацювати не можу. Але дуже приємно, що колеги чують, і ряд пропозицій від мене були враховані, в подальшому будуть імплементовані в реалізацію. Одразу дозвольте подякувати вам і всім вашим побратимам, вашій конкретно роті, за те, що ви робите. Пане Юрію, ви ж, вочевидь, з цими ж побратимами, ви, напевно, спілкувались після того, як пан президент запропонував долучитися ветеранам, і в тому числі тим, хто зараз воює на передку, долучитися до обговорення доктрини української і подумати над тим, де ветерани можуть бути корисними, де військові можуть бути корисними, в яких сферах державотворення України. Як побратими реагували на таку пропозицію? І взагалі, якою може бути така роль? В яких сферах, в яких напрямках було б цікаво працювати над майбутнім України? Виключно позитивно. Я думаю, що хтось продовжує свій шлях обов'язково в силах оборони після завершення війни. Але тут важливо втримати рівень забезпечення соціальних гарантій для військовослужбовців. Якщо після війни про військових забудуть, ми будемо мати той безлад, який мали на початку повномасштабної війни. Тому тут треба всім стиснути зуби, працювати над тим, щоб сили оборони фінансувалися, належним чином модернізувалися, щоб офіцери, також сержанти, солдати отримували належну освіту. Тоді ми не будемо мати таких проблем, як мали на початку війни. Друге, частково хтось продовжує службу, можливо, в місіях міжнародних, мається на увазі під егідою, до прикладу, ООН. Також велика кількість військовослужбовців, та людина, яка пройшла окопи Бахмуту чи будь-якого іншого напрямку, це людина з потужним внутрішнім стержнем, яка прийняла свою участь і зробила максимум, який від неї залежить. З таких людей виходять гарні підприємці. Це малий, середній бізнес, малий, скоріше, бізнес, цього будуть починати. Вони здатні утворити і собі робоче місце, і робочі місця для інших колег або там представників цивільного сектору. Це обов'язково відбудеться, але тут держава має обов'язково дати певний стартовий капітал для того, щоб можна було реалізуватися. І багато інших цивільних професій. От в мене підрозділ всі добровольці, люди абсолютно різних професій. Якийсь відсоток після перемоги, звісно, залишиться військо. Решта продовжують займатися тим, в чому вони є спеціалістами, за виключенням військової професії, яку вони вже здобули. І з ким я не розмовляю, своїх хлопців, вони кажуть: командири, головне виграти війну. Виграємо війну, потім включимося, відбудуємо державу, і як заживемо, заживемо. Кажу, точно так і буде, розраховуємо, що на своєму віці це побачимо. Це так надзвичайно приємно чути думки ваші і ваших побратимів, які повні натхнення, звитяги і готовності після перемоги відбудовувати Україну. Якщо говорити про те, з чим зіштовхуються ветерани, коли повертаються, з чим зіштовхуються захисники і захисниці, коли повертаються із фронту, для того, аби суспільство розуміло, готувалося, правильно комунікувало з ними? Ну, напевно, не треба казати, ми вас туди не посилали. Ну, це забудьте просто. Це дуже важливо. Друге, це, ну, моя така це порада. Ми такі точно люди, як ви, і ми працюємо над одними цілями, задачами, просто кожен на своєму місці, і в нас ризик для живучості достатньо, ну, набагато більше, так, чим врешті населення, хоча в рамках повномасштабної війни прилітає по всіх містах і загроза є завжди. Треба сприймати як рівноправних і не боятися, тому що достатньо часто військовослужбовці сприймаються як островок певної небезпеки. В мене на моїй практиці була історія, коли одна колежанка мені сказала під час короткострокового відрядження до міста Києва: «В тебе зброя бойова?» Я кажу: «Так, бойова». Вона каже: «А чи ти собою носиш?» Я кажу: «Ну, я офіцер Збройних сил, моє відрядження зі зброєю, вона має бути, завжди має на поясі. В країні повномасштабна війна. А що?» – запитую. На що вона відповідає: «Ну, ти ж вже півтора року воюєш, могло поплавати, то я боюся, може, ти застосуєш». Тобто, кажу, ти не боїшся всіх представників сил оборони, які
знаходяться зброю, національна поліція і так далі, а мене, людину, яка в складі підрозділу з іншими пішла півтора року назад воювати з першого дня, ти починаєш зараз боятися. Я правильно розумію чи ні? Ну так. Так ось, друзі, не бійтеся військовослужбовців. Ми такі люди точно, як і ви, і спілкування на рівних – це те, що дасть можливість в найкоротший термін реабілітуватися і повернутися до нормального цивільного життя. І ми всі це насправді маємо розуміти. Так, пане Юрію, насправді ми говорили на початку про те, що може зробити держава для ветеранів, і от посередковано зараз торкнулося, що може зробити суспільство, так, і розуміємо, що не всі, можливо, захочуть брати участь у державних програмах для того, щоб після того навчання брати участь у державотворенні, ймовірно, комусь потрібно буде реально там гроші на власну справу, хтось захоче влаштуватися кудись в якийсь бізнес. От якщо говорити про те, як суспільство може зустріти ветеранів для того, щоб от саме створити такі умови для того, щоб інші зрозуміли, що боятися, отак, як вас, ваша подруга, не варто. Тобто, якщо ви маєте змогу зараз звернутися отак до роботодавців, до, не знаю, тих, хто може допомогти адаптуватися, що б ви сказали? Ну, я трошки підправив, не подруга, а колежанка. Це перепрошую. Різні речі. Що стосується, власне, як пояснити правильно? Дуже важливо нам всім, хто знаходиться на передньому краю, усвідомлювати, що тилові міста України розуміють, що у нас іде повномасштабна війна з Російською Федерацією на знищення української нації. Завданням Російської Федерації є знищення української нації, знищення підприємств, захоплення землі. Але ключове – знищення української нації, втретє повторюю. Відповідно, це усвідомлення має бути в усіх наших громадян. Кожен має розуміти, що війна буде тривати ще певний час. Ми, напевно, наблизились, за моїм переконанням, до екватору. Відповідно, зараз потрібно бути дружніми, єдними, відставити політичні амбіції, будь-які, інші амбіції, ефективно працювати на своєму місці, підтримувати сили оборони один одного. Коли ти розумієш, що той, хто знаходиться в тилу, з тобою в одному човні пливе, мається на увазі, що він розділяє ту біль, яка у нас є в державі, що він розуміє навантаження, яке доводиться вивозити військовим, і що він всебічно намагається підтримати військових, це мотивує і надихає. Я думаю, що більше нічого тут і не потрібно. Просто, щоб, знаєте, реально всі були як одна команда. Це надихає, мотивує і змушує рухатись вперед, навіть коли дуже сильно стомився. Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що знайшли час для того, щоб долучитися до нашої розмови. Надзвичайно важливо, звісно, бо вона торкнеться, насправді, і наслідки нашої розмови може торкнутися усього суспільства. Дякуємо. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка долучався до нашого ефіру. Ми будемо рухатися далі, друзі. Втім, не забувайте, що все одно нашому суспільству доведеться пройти певне випробування на те, наскільки ми можемо дійти. Дійсно, не кидати своїх, не кидати тих, хто захищав нашу свободу, і допомогти їм адаптуватися і жити поруч разом із нами, не розрізняючи, хто ветеран, а хто ні. Давайте перейдемо на іншу, не менш цікаву тему. Не дивуватися. Не дивуватися, якщо раптом ватажок російських бойовиків Пригожин або ж Кадиров зі своїми групами підтримки заїдуть прямісінько у Кремль. Про це закликав президент України Володимир Зеленський. Він пояснив, що боронити путінський режим нема кому, оскільки більшість російських боєздатних сил нині в тимчасово окупованих районах України, а ті, що повинні гарантувати безпеку путінському режиму в Росії, не мають мотивації. Цей глава Росії вже настільки слабкий, що не здатний захистити навіть російські області від своїх же бойовиків. І якщо одного разу хтось, Пригожин чи, наприклад, Кадиров, пройде маршем прямо в Кремль, то не варто дивуватися. До нашої розмови долучається Дмитро Левось, політолог-міжнародник. Якраз і будемо говорити про те, наскільки так званий бунт Пригожина послабив режим воєнного злочинця Путіна. Пане Дмитре, вітаємо. Вітаю. Ну, дійсно, продемонструвало, скільки б не казав Путін про те, що суспільство консолідувалося навколо нього, дякував, значить, росіянам за те, що допомогли, не підтримали Пригожина. Ми все одно бачили ці відео з Ростова на Дону, де люди підтримували, зокрема, воєнних злочинців з приватної військової компанії «Вагнер». Тобто консолідації абсолютно не було. І дійсно, це ще раз довело, що у випадку небезпеки, у випадку, коли Путін зустрічається із опозицією, ну, псевдоопозицією, так, але все одно з силою, в якої є зброя, в якої
якої є фізична сила, то він одразу не знає, як себе поводити, він одразу сідає на чемодани, на валізи. Наскільки за вашим, взагалі, у вашій уяві дійсно інші якісь сили, як, наприклад, воєнний злочинець, знову ж таки, Кадиров, про якого казав Володимир Зеленський, може зробити певні висновки, і наступного разу, коли ми вже побачимо такий збройний бунт, то вже відступу назад за 200 кілометрів до Москви не буде? Ви знаєте, я гадаю, що це цілком можливий сценарій. Так, вплив, те, що авторитет Путіна постраждав після бунту цього заколоту Пригожина, да, то це однозначно чому? Тому що воно співпало з, взагалі з такою кризовою ситуацією і ну, пов'язаною з невдачами, в першу чергу, на війні в Україні. І з от комплексом, да, таким, як воно склалося. Путін втрачає авторитет в першу чергу не стільки для свого населення, що не настільки важливо, скільки от для тих башт Кремля, стільки для оцих силових угрупувань, де він завжди виступав, по-перше, ну, оператором конфліктів, які сам створював, потім модератором тих конфліктів, от ця історія тяглістю більше ніж в півроку Шойгу дай снаряди, да, це якраз із цієї опери, да, тобто це те, що створив Путін, і потім сам же ж ці гасивці конфлікти і розрулював їх. Це один момент, що з'ясувалося, що він, по-перше, не може вже бути оцим медіатором. Другий момент, він не настільки авторитетно і авторитарно його придушив, коли воно не б'ється з риторикою про те, що це зрада. І, а раптом тут з'ясовується, що відбуваються оці зустрічі з Пригожиним. І хоча там конфлікт не стільки світоглядний і не стільки ну, там управлінський навіть, а скоріше про рівень доходів, да, і такого менеджменту на війні та управління активами, які знаходяться поза Росією, де ПВК «Вагнер» задіяний, то просто, в принципі, я думаю, коли йдеться про те, що польові командири цього «Вагнера» говорили про те, що вони є вірними режиму, є вірними Путіну, і сам Пригожин про це говорив, це, в принципі, це правда. Тобто, мети змінювати владу у них не було. Але те, що вони продемонстрували, що це можливо змінити владу і можливо виставити свої умови, це однозначно. І тому я гадаю, що тут зараз, до речі, ще один такий показовий момент, що це ж Путін втрачав цей авторитет для свого оточення. Теж неодномоментно, да, те, що не задалася війна. Потім він почав розказувати цим, наприклад, ну, тих таких показових моментів було, починаю розказувати цим африканським лідерам, які приїхали до нього з мирною ініціативою, що бачите, мене Захід обманув, мене Україна обманула, показує якісь підписи. І цим він, до речі, ну, з огляду на той менталітет, демонструє слабкість. Зараз, знову ж таки, повернення командирів Азову в Україну, і що Росія робить? А вона знову в особі Путіна і в особі його найближчого оточення демонструє слабкість. Да? Говорить, да, нас обманули, і да так, що вся реально, ну, все щось більш-менш живе в пропаганді, не знає, як одразу на це реагувати. А потім Лавров дзвонить і каже, що ну, ділові нормальні ділові відносини. Хоча да, от тут неправильно вчинили турки, але все рівно вони зберігаються. І це от в комплексі з оцією пригожинською цією авантюрою, воно з'їдає його авторитет і розуміння, що не може він виступати модератором, да, тут і медіатором. І от чому, знову ж таки, не вдалося Пригожину, або вони там далі не пішли? А тому що це був не політичний заколот і не було мети змінювати владу. Да, тобто раптом з'ясувалося, що це можливо, але ж такої мети не було. Да, вони отак от просто намагалися вирішити свої конфліктні ситуації і проблеми. І от наступного разу, я думаю, що Кадиров, ну, навряд чи власне Кадиров, а коли з'явиться така політична надбудова –
де кадирівські ці загони, або залишки ПВК «Вагнер», або хтось ще якісь, або силові структури, там на кшталт якоїсь Росгвардії, чи Бог його знає, хто це може бути. Але з політичним уже таким, да, ну, забарвленням, з політичною надбудовою, тобто з кимось із політиків оцих оточення Путіна, з якихось угрупувань, да, це можливо цілком. Тим більше, що оця історія кінця минулого року, коли заступник голови адміністрації президента, такий собі Кирієнко, регулярно, він і зараз регулярно ж їздить по окупованих територіях, він тоді почав це робити, і зараз він взагалі на Запорозькій АЕС був, і потім було прийнято рішення про необхідність в звільненні від ті квартири, де звідки поїхали українці, завести 3,5 тисячі фахівців російських атомників, да, то він оцей от злочинець, він якраз тоді зв'язався з Пригожиним, зв'язався з Кадировим, і це стало зрозуміло, що вибудовується якась така політична силова вертикаль. Тоді вони взагалі вирішили створити, було анонсовано, що по всій Росії створюються аналоги університету спецназу, який є в Чечні. Відрапортувався навіть там далекосхідний керівник цього далекосхідного округу, який сказав, да, ми готові, хто ще із репортувався. У Кирієнка є достатньо багато людей у владі, які вчилися у нього, а потім вони там стали губернаторами. І отут оце уже, я не кажу, що це обов'язково майбутній, да, там, диктатор саме там, чи претендент на скидання Путіна, але от це, оцей механізм, отут він уже десь приблизно нам може бути зрозумілий, як це може виглядати. Да? Союз оцих якоїсь силової структури, парамілітарної чи мілітарної, з кимось із таких впливових політиків, або там з групою політиків чи там бізнесових кіл, які от наступного разу можуть уже і дійти до Москви. Пане Дмитре, а наскільки можуть ефективними бути от такі колаборації, як ви зараз щойно назвали, і чи не справді просто це стане ще одною скіпкою в тому місці, яким сідає Путін на валізи в Кремлі? І він просто в чергове, там щойно будуть з'являтися, бодай, найменші натяки на те, що хтось готовий вчинити щось подібне до Пригожина, або натякнути, бодай, на щось подібне. Він просто знову застосує якісь альтернативні важелі впливу. Чи все ж таки, якщо таких єднань, отих колаборацій буде більшати, то тоді це точно розхитає оці валізи, на яких він сидить. Отут, як на мене, якраз така діалектика. Звісно, що, ну, він буде так робити, ви абсолютно праві. Але наскільки більше він це буде робити, настільки більше ця історія буде повторюватися. І врешті-решт, ну, наскільки ми поки що, да, наприклад, тут десь зник генерал Суровікін, ніхто не знає, де він тут зараз, ну, може, з'явиться тут, в принципі, поки що це ж не встановив він там відверто 37-й рік, для, як Сталін, для свого найближчого оточення. Але хто знає, як воно буде, і коли оце небезпеки будуть з'являтися, або оцей постійна турбулентність, то от таких, ну, принаймні, промацувань того, а не об'єднатись, чи не об'єднатися нам на те, щоб от зараз так зробити, або не об'єднатися на той час, який прийде, коли влада рухне, да, і щось там, щось зміниться, щоб не втратити її по всій країні, то оце дуже навіть можливо. Да. Я думаю, що, да, що звичайно, так може бути. Ви згадали прізвище Кирієнка. Хто ще може бути таким мотиватором, сподвижником такого процесу? Ідейником? Ну, бачите, тут цікавий момент, що тут багато говорять, наприклад, да, про роль Ковальчука, да, там Ковальчуків з Санкт-Петербурга, да, тобто банкір. От тут, ну, тут все ж таки у
знаєте, я недостатньо там глибоко занурений. Просто так от сталося, що от історія з Кирієнком стала для мене достатньо очевидною. І до речі, оцей університет спецназу по країні – це не сепаратистська історія. Це якраз історія на часи турбулентності для того, щоб аби вибудувати таку свою вертикаль, от, як на мене, і утримати владу по всій Росії. Ну і тут зараз питання, чого не знаю. Я думаю, що Золотов, да, але, скоріш за все рівно він вимушений буде входити з кимось із політиків такого близького оточення з Путіна. От, я думаю, що тут, ну, от це приблизно ті... Тобто, якщо з силовими структурами десь приблизно зрозуміло, які от вони можуть там займати та роль, то тут... Тут по безпосередньо політичній надбудові, от, ну, про Кирієнка це те, що можна впевнено сказати. Те, що заколот Пригожина – це лише перший акт, прогнозує не лише президент України, а й Державний департамент Сполучених Штатів та розвідки інших країн. І у цьому контексті одним з аргументів, чому ця історія може повторитися, звісно, стала безкарність, яку отримав воєнний злочинець Пригожин після свого заколоту, ну, медійного, так би мовити, так, проти володаря Кремля. Спочатку ми бачили, як Пригожину повернули 10 мільярдів рублів готівкою. Нагадаю, там частину він зберігав у старій газелі, частину ще на парковці. Після того повернули йому зброю і ту, якою його нагороджували. Він там має близько 30 орденів, зокрема і від керівництва Російської Федерації. Йому ніхто не забороняє абсолютно переміщатися з самою Росією. У заслання в Білорусь, чи поїхав він, чи ні, теж досі не зрозуміло. Його приймає у Кремлі Володимир Путін, як з'ясувалося. От ця абсолютна безкарність може свідчити про що? Чи дійсно, ну, так перелякався лідер окупантів, що був готовий вже на будь-які поступки, аби тільки Пригожин розвернув своїх найманців? Просто, ну, для мене важко зрозуміти, як пояснити, наприклад, російському суспільству загибель там, да, близько 15 або 20 навіть пілотів, наприклад, які знайшли в собі сили чинити опір бойовикам, так? Цю руйнування інфраструктури, взагалі те загрозу, яку для національної безпеки мав цей заколот. У чому секрет у цієї безкарності? Я думаю, що, ну, це моя думка, да, особиста. Я гадаю, що в тому, що в руках Пригожина частина оцього общака, да, частина тих, не тільки общака, да, який вже десь там щось лежить, да, а частина якоїсь оцієї бізнес-імперії, яка знаходиться поза межами Росії, оці африканські якісь бізнеси, які він контролює, надходження грошей. Вибачте, да. Я гадаю, що оце елементарно. І Путін, ну, він просто не спромігся взяти під контроль. Ну і знову ж таки, гадаю, що є підтримка в цих вежах Кремля, певна, і в силових колах, яка, ну, стала таким, якщо не відкриттям, то, ну, просто вимушено, да, ну, рахуватися з цим. От цей фінансовий вплив, до того він має бути значним, та підтримка, яка з'ясувалася, що немає там моноліту безпосередньо поруч. Ну, а Кадиров, про якого ми говорили на початку, як ви вважаєте, може стати як володар однієї з приватних армій, хоча й залежних фінансово від безпосередньо Путіна, чи може він за підтримки однієї з башт Кремля теж заручитися підтримкою, так, і стати тим, хто організує наступне повстання? Ну, я гадаю, що суто теоретично так, але от що свідчать останні події, то, мабуть, скоріше в разі якоїсь турбулентності Кадиров навпаки там десь буде, ну, кокон зробить там навколо себе в Чечні. Він навіть історію з Кадировим, да, там добу переживав, перечікував про щось, потім з Пригожиним. І потім довго вони їхали, тому я гадаю, що це, до речі, так би мовити, ще й перевірка на власні якості Кадирова, так би мовити. Він може отримати медаль за неодноразову вірність.
просто короткий факт для наших глядачів. На початку липня, одразу у перших числах, після бунту Пригожина, лідер Чечні пішов у відпустку, сам себе відпустив, поставив дату початку відпустку, коли завершиться, невідомо. Чи була однією з причин заколот Пригожина, ми теж не знаємо, просто факт. І цікавий факт, над яким можна посидіти, подумати. Пане Дмитре, ми вам надзвичайно вдячні. Дмитро Левусь, політолог міжнародник, був з нами. Говорили про те, як ситуація, пуч, як завгодно ви це назвіть, Пригожина вплинув на і без того хитку позицію Путіна як всередині держави, так і на міжнародній арені. А в цю годину з вами були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо, що ви були з нами, і дякуємо за довіру. Щастя.